Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Перший раунд має назву «Руки-ноги». Першими вийдуть на цю сцену чоловіки. В них на руках вже спеціальні лапи з літерами. А ноги вони свої запихнули в спеціальні стопи, де теж є літери. Бажаю вам достатню кількість пам'яті, щоб їх запам'ятати, перемогу. Тому що за допомогою цих літер ви будете відповідати на ті запитання, які буду ставити я. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. На цей конкурс у вас 90 секунд. Слово починається з оцього молодого білобризого. Будь ласка, букви, якщо що. Давайте, давайте. Слово починається з мене. Лесь, ти за нашу перемогу, сподіваюсь. Час пішов. Адміністративний центр Дніпропетровської області. Дніпро! Дніпро! Є. І швець, і на дуді грець. І хто він ще? Жнець! У мене є знак, жнець. У тебе це? Давай. Жнець. Є. Великий живіт в Богдановича, як ще називають? Пузо. Є. 7 днів одним словом. Тиждень. У мене ди. У мене м'який знак. Давай. У тебе і. Ногу підніми. Давай. Ти. Сюди. Оце. Ти жди. У мене я поставив. Подивіться. Одна з шахових фігур, що формою нагадує башту. Кобила! Тура! Тура, у мене буква... Ви вже перевернули всю студію. Американська компанія, що володіє Facebook, Instagram і WhatsApp. Ноль! Одну букву можна зарахувати? Ми впорались! Нормально! Красавці! Хотілося б нагадати, що правила були, прості. Треба просто було складати слова. Не ламати реквізит, не перевертати мені тут. Пішли, стали за стійки і здали по 300 гривень на ремонт. Сподіваюсь, ви готові поржати, бо зараз дівчата там будуть танцювати. Давайте, виходьте. Опа. По одній, потихеньку, не спішіть. Найкращий стриптиз мого життя, найдорожчий зараз буде. По-перше, це красиво. А можна перейти до того, щоб все бачити туди? Так. Давай перейдемо туди. А я знижу, а тут що знижу? А нам мішають оці хвости. Час пішов. 24 години. Доба. Все. Український півострів росіян бомбить від запитання, чий він. Є. Назва української валюти. Гривня! Я роблю ри, дай гри, я роблю гри. Давай далі. Гри, я роблю гри, ри. Гриян. Гран. Ні. Гривень. Я роблю гри. Гри. Ти і. У мене яус. Забери Н. Ви сюди постав. Сюди постав ви. А чо? Ви. Ти постав Н. І потім я. Так. Гривня. Гривня. Є. Сорочка, сукня, штани. Одним словом. Одяг. Давай. Я роблю гри. Останню. Дайте. О. Ди. Я. Одяг. Правильно. Магазин іншим словом. Кооперація. Магазин. Шоп. Крамниця. Чи не можеш підказати, ти ще раз підказувала. Летить. Найеретичніше шоу мого життя. Пане суддя, а Оля Юріївна кинула в мене буквою Х.
Знаєте, що найбільше мене образило? Що отойво, який зі мною працює, він каже, ми сьогодні на тій команді поставимо хрест. Та як я тобі виставлю штрафи? Не переживай. Не треба його залякувати. Але тепер все одно, штрафи приходять на тебе. Ну, цього разу баночкою меду не розчитаєшся, Богданович. Дві банки, дві. Тому, пане суддя. Дві банки, диви. Що? Не думайте, що це якийсь кабар чи що. У мене вдома є бджоли, то я вам тут трошки меду привіз. Гарно. Ой, ніби я не знала, що він всіх підкуповує мед. А прийшліть якогось там свого допомічника, будь ласка, я передам вам, бо... Якогось ангела просто спустіть. А от є ангел зійшов. А можна нам ангела лишити? Ні, не починайте. Ти що? Обережно, обережно там йдіть. Ангелочек, додому! Це що за... Ну, що це, що це все відбувається? Додому. Ти мав бути лиса жінка і стояти в моїй команді. Я вам зараз підходжу. Кажу найстрашнішу фразу для усіх чоловіків. Колишній твій був кращий. Не знаю, мені такого ні разу не казали. Так, дивіться. Але це сталося сьогодні. Хлопці, мені здалося, що ви десь тиждень складали слово «тиждень». Ви таки його склали і... 5 правильно складених слів усього в команді чоловіків. Пане суддя, а як ви думали, ну, чому вони склали цих 5 слів? Бо ми розумні, Бо Леся тако стояла, і я кажу, ножку опусти, букву «Е» вище, «М» букву «Ми» ось сюди, букву «Д» ось сюди. І вони такі, ми склали тиждень. Лесю, я прошу зауважити, що ви слово «гривня» складали так, ніби вам платять в доларах. А це... І зрештою, Лесю... Ви витратили на нього майже 30 секунд. Нічого собі. І склали не гривня, а гринв'я. Гринв'я! Вводимо нову. І знаєте що, Лесю? Щоб мене не звинуватили в тому, що я отримую хабарі, я які вам хабарі? Навіть гринв'ю зарахую. Зарахуй, будь і ласка. І саме тому у вас 4 правильних слова проти 5 чоловіків. Пацани, сильно не радійте, бо дуже бісяться. Дуже бісяться, не радійте сильно. Бо зараз піною захлину. Так, а що ти боїшся? Можна спитати, а коли зможу тебе запросити в ресторан? А потім попросити зачитати бонусне питання. Боже, який він чемний. Ну, Бодь, ну де ти, де ресторан? Давай, держи, бонусне від мене. Ну, добре, давай. Скільки відсотків жінок ніколи не сварилися з чоловіком через розкидані речі? Нуль. Жінок ніколи не сварилися з чоловіком. Ми тільки що сварилися з вами через розкидані речі. Зі мною не сварились. Бо в тебе немає жінки. Бо я сам живу. Так, і я також. Оце факт. Я ніколи не сварилась. Бо все розкидаю тільки дома я. Давай, 27. 27? 27? Не сварилися. Тут воно не сварилися. Хтось одна із них не сварилася. Ти в це віриш? Ні, там сваряться постійно. Там вони навіть на цю... Давай, кажи. Все одно ми віримо. Не піднімаючи руку, так. Ми готові відповісти. Та що ви там можете? Господі, можемо що ви сказати. Там знаєте? 27! 27! 27 відсотків, приймайте 27. Відповідь. Увага на екран. Ну! Три... Ну! Та похибка! Похибка, 10%! Є! Дали? Ну, звичайно, плюс-мінус 10% похибка. Мужики! Мужики! Отже, 3000 гривень чоловіків, дівчат – нуль. Мужики! Ну, початок мені вже подобається. Мужики! Так їм і треба. Мужики! Мужики! Мужики!